Міжнародний валютний фонд висловив підтримку уряду Олексія Гончарука та Національному банку України. Про це йдеться у повідомленні представниця МВФ в Києві. Зокрема, там зазначили, що, цитую, «Розсудлива макроекономічна політика уряду та НБУ сприяла зміцненню економіки України». Цитата завершена. Серед гарних показників для забезпечення економічної стабільності та зростання в МВФ згадали про низький бюджетний дефіцит, зниження державного боргу, низьку інфляцію та накопичення валютних резервів. Отут цікаво, власне, поговорити, ну, пані Рожкова не любила на ту тему говорити, власне, про облігації внутрішнього займу. І те, що і ми вже тепер зрозуміли в цьому зашкварі, хто найбільше заробив на цих, вже по тому, як МВФ заступився за Гончарука і Нацбанк. Чи не так? Можливо, у вас інша точка зору? Ні, згоден, безумовно, тому що уряд Гончарука проводить ту політику, лякала якої все-таки були окреслені тим самим Міжнародним валютним фондом, іншими кредиторами. Він продовжує проводити політику Порошенка, якщо вже то пішло. І Гройсмана. Так, що стосується цих облігацій, ну, я, зрештою, тішусь з того, що гривня укріплюється. Вважаю, що добре, би вона до 8, до 5 дійшло. Вона не стимулює експорт. Але абсолютно, ну, вона стимулює, насправді, експорт товарів з високою доданою вартістю, які не падають так в ціні, як сировина. Тому, я думаю, це конче необхідно для економіки України, аби ми виробляли, не просто експортували сировину, а експортували вже готову продукцію. І, ну, якраз в даному разі це добре. Добре для людей, які заробляють гривні, це є позитивним. Негативним є те, що відбувається це дійсно завдяки цим облігаціям, які вигідно все такими фінансовим спекулянтам іноземним. Ну, виходить так, що вони, наприклад, 100 тисяч доларів продали і за 20, по 28 була гривня скинули, тепер 23. Якщо вони вийдуть назад, в долари заберуть свої кошти, то вже може 120 доларів вивезти. Це, окрім рекордних відсотків, це дійсно, я думаю, навіть в якихось африканських країнах третього світу немає такої доходності. Тобто виходить, що рано чи пізно ця піраміда може зруйнуватися і тоді буде стрибок девальвації. Щоправда, ці облігації є довгострокові, там на 3-4 роки, тому швидко це не буде. Але так чи інакше, я думаю, зрозуміло усім, що без все-таки структурних змін в економіці і зростання, економічного зростання, промислового зростання, гривня довго не отримується. Я би з вами... Але все-таки, ну, плюс повернення зовнішнього боргу, тут дешевше купувати буде долар, це теж вигідно для уряду, безумовно. Погано, що ціни при цьому не падають, хоча... Ціни ростуть. Ціни ростуть, це парадокс. Ну, мало бути навпаки. Нам же пояснюємо зростання цін тим, що гривня девальвує, долар укріплюється, тепер все навпаки. Ціни, але бачите, падають. Президент Зеленський гримнув столиком по столу і вже бензин варто. Ну, це виходить в ручному режимі, зрозуміло, що, а-ля що це так, на 2 тижні не більше. Я зараз, пане Дмитрію.